спіла, вона така, як спіла, так вона легко знімається з куста. Вже ми привикли, так ми її знімаємо зразу цілими кучами. По одній не треба нам. На одному кущі може бути до 5 кілограмів ягід лохини. Збирати її потрібно виключно вручну, аби не пошкодити плоди. Ягода багата вітамінами, а ще вона одна з найдорожчих. Висока ціна зумовлена тим, що ця культура дуже примхлива і нетипова для нашого регіону, каже Андрій Федчук. Голубіка любить кисле ґрунта, легкий супість. Тобто ґрунт має дихати і має бути кисла реакція ґрунта. Ми, коли при посадці, робимо траншеї, туди закладається торф, стара терса, соснова кора, ну і постійний полив. Тобто треба дуже часто поливати, тому що корні зверху. Андрій з дружиною Мариною займається фермерством 6 років. Розпочинали з полуниці та саджанців, а в цьому році отримали перші плоди лохини. На 3 гектарах землі висадили майже 9,5 тисяч кущів. Ця культура дає плоди, починаючи з липня і до вересня. Збирати ягоди запрошують місцевих жителів, а розкоповують усе люди в магазинчику біля поля. На масове виробництво та експорт не розраховують, каже Андрій Федчук. В основному купують ті, хто живуть по трасі, там некоторі з Чернігова приїжджають. Ми на кілька магазинів Чернігова віддаємо, коли у нас чуть-чуть лишнє є. Ну так в основному продаємо все з траси. Ціна на лохину починається від 200 гривень за кілограм. Лохина цінується своїми корисними властивостями і продовжує життя, каже агроном Валерій Киричанін. Перед вживанням її можна не мити, вона повністю екологічна. Що стосується цього нальоту, характерного для лохини, то, для прикладу, в Європі, коли проходить збір, то навіть працівникам обробляють руки спеціальним там засобом, одягають рукавиці, щоб оцей наліт, оця ягода, якщо без цього нальоту, це вже в них вважається якби не перший сорт. Тобто вони її навіть по тій ціні, по максимальній, вже не здадуть. За 1,5 кілометри від лохини фермери висадили кавуни. Їх можна вирощувати не лише на півдні країни, каже фермерка Марина Федчук. Кавуни можна культивувати і на Чернігівщині. Головне – правильний підхід. Арбузи ростуть на пленці, от її можна побачити. Під пленочку подається вода. Сонце гріє пленку, і арбуз швидше спіє. Цей рік експериментальний. Фермери засіяли 7 гектарів кавунами 3 сортів – жовті, рожеві та без кісточки. Вже за 2 тижні має дозріти перший врожай жовтих чернігівських кавунів. Гордій Єрмак, Роман Закревський. Новини на Суспільному.